Привіт! Це програма «Ландшафтний дизайн» і я Андрій Каранда. Сьогодні ми поговоримо про складний рельєф на ділянці і що з ним робити. А розкаже нам про цей сад його авторка і власниця, ландшафтний архітектор Олена Бальш. Ми вибрали ділянку, в яку ми просто закохалися. Рельєфність цієї ділянки диктує нам відповідний асортимент рослин. Це дуже цікаво подивитися, я тебе запрошую. Ходімо. Ти замахнулась так замахнулась, і це от досить круто в прямому і переносному сенсі. Як ти думаєш, скільки тут часу трактор працював? Ну я не знаю, тут лопата стоїть, мені взагалі здавалося, що це лопатою все понарвали. Ліна, привіт. Привіт. Ну ось розкажи, будь ласка, яким чином ти створила ось цю красу? Андрій, пішли, я тобі все покажу і розкажу. Ти знаєш, що я хочу відмітити? Коли ми були внизу, то склалося таке враження, що квітниками повністю засаджено весь пагорб. А насправді тут є тераси. Насправді є тераси, і я тобі розкажу історію, взагалі, з чого починався цей сад. З того, що, власне, ми вибрали місце, ділянку, в яку ми просто закохалися. Тобто, і ми не бачили складних моментів для її реалізації. Тобто, взагалі, рельєф складний, він, як правило, лякає людей для придбання ділянки, тому що це всі розуміють, що це складно, це треба вкластися, багато роботи в облаштування, щоб він був зручний, щоб він, власне, міг використовуватися під потреби. Тобто тут важче зробити там город, плодовий сад, тобто це складніше. Але ми настільки, коли побачили це місце, наскільки ми просто зачарувалися, що ми вже розуміли, що ми готові на ці всі зміни, на те, що потрібно буде попрацювати над тим, щоб його довести до того моменту, коли він буде абсолютно нам комфортний, зручний. Так от для цього, щоб він був зручний, ми його зробили терасування. Ну, це дійсно правда, і я, наскільки я розумію з того, що у вас тут є, то ви і городину висаджуєте, і плодового саду у вас такого закладеного наче нема, принаймні його тут не видно. Може він десь є, він але є. Тут його не видно. Є в нас і город, і сад, тільки ми вибрали рівні вже діляночки, і там облаштовуємо невеличкі наші такі зони для збирання врожаю. А саме оцей красивий ландшафт зі схилами ми його використали для красивого саду, для насолоди, для картин гарних, для пошуку цікавих поєднань рослин. Тобто, якщо я правильно розумію, у вас був суцільний схил на цій ділянці, і тільки ось там внизу, там, де ми зустрілися з тобою, там була якась часткова площина. Ні, площини не було взагалі. Не було. Тобто це був повністю ось такий пагорб? Це був пагорб, і зараз відчуття, що була рівнина красива. Тобто важко зараз уявити, що це все було вже зроблено за допомогою техніки, вирівняно, земля знята, підсипана. Тобто такий досить об'єм великих земляних робіт був виконаний. І зараз воно, власне, відчуття, що ми добивалися відчуття, що було природні, що було відчуття дійсно, що тут була така галявина. Її не було. Її в нас не було. Там її не було. Це, звісно, складніше створювати її в процесі, але ж ми самі творці. Уявляєш, ми самі творці цієї галявини. Ми прийшли, ми її зробили, ми засадили тут, принесли рослин, принесли квітів. І тут селяться в нас пташки і білочки, і які потім все вашу ліщину з'їдають, ти розповідала. Так, у нас є тут кілька кущів фундука, і його немає вже зараз. Ми його чекаємо, коли він дозріє, а потім він зникає. Білочки десь його акуратно закопують. Цей варіант на схилі дає нам більше цікавих, оригінальних, ефектних рішень, незвичайних, нестандартних, ніж просто ділянка на рівнині. Тут можна реалізувати свої ідеї. Тобто, в цьому майстерність ваша, як архітекторки. Так, це ж мені цікаво проявити, зробити так, як я хочу, перевірити себе, попробувати і поекспериментувати в тому і суть такої цікавої ділянки. Ну, слухай, це дійсно дивно, прям вражає. Лін, я хотів би поговорити ще про насадження, які тут використані, адже рельєфність цієї ділянки диктує нам відповідний асортимент рослин. Саме так. Пішли, подивимось тоді. Пішли.
зверни увагу, ми зараз стоїмо на верхньому, ну, на середній терасі, і в нас красиво проглядається вигляд на Галявину і на інші тераси. Є таке. І от ми зрозуміли, що дуже для нас важливо, щоб ми бачили різні рівні терас, от щоб в нас такий був багатопланова картинка. А насправді то у нас тут раніше були росли зразу посадили крупніші злаки, які перекривали вигляд. Зразу нам так здалося, що буде цікавіше, будуть такі більш камерні тераси. Тобто, але... мається на увазі, що ви висадили більше, от якщо б ми зараз тут стояли, були більш високі рослини, і ми б цього і вже краєвиду не бачили. Так, і мені, тобто, ми взагалі це робимо. Ми постійно експериментуємо, пробуємо, міняємо. Це не значить, що ми от посадили рослини, що вони вже так залишаться. Багаторічки ми пересаджуємо, міняємо місцями щось. І ви змінюємо. Їх забрали звідси? Ну так, ці рослини я забрала більше. Їх, розсадила, а тут відкрила вигляд. Хоча я дуже люблю масивні красиві злаки, але саме тут я їх позбулася, тому що ми розуміли, що мені хочеться звідси бачити красивий дальній план і от кілька планів рослин. Терас. Тобто можна про що сказати, що коли ми створюємо сад на площині, ми можемо, наприклад, там закрити якийсь паркан або якусь там будівлю і висаджуємо більш високі рослини, які ширмою його закривають. А тут виникла інша ситуація, коли ми знизу дивимося, наче ми заробили ширму, воно цікаво стало мати вигляд, а коли ми піднялися на наступну терасу, ми зрозуміли, що ми перекрили цей краєвид. Тому ось саме тут необхідно під таким кутом розуміти, які рослини нам варто використовувати на пагорбах. Ну, з геометрією цих рослин і з їх формою зрозуміло. Ну, я ось що бачу, що тут велика кількість використана ще ґрунтовкривних рослин. І орігана, і катовник є. Ну, зрозуміло, що він там довго квітує, гарний, все, але він все ж таки не геть такий високий. Чому на них не зупинилася? Ну, ти, як колега, знаєш, чому. У нас, ну, видно, що... Ну, мені потрібно було задати це питання тобі. Так. Ми бачимо, що схили тут, в принципі, такі не досить круті, але все одно йде певна ерозія, тобто все одно йде вимивання ґрунту. І якщо ми на рівному рельєфі можемо собі дозволити залишити голі ділянки і там їх замульчувати, то тут це складніше зробити, тому що тут навіть мульча буде вимиватися з дощем, з поливом. Тому мені краще це затягнути рослинами, ці схили, щоб вони були статичні, щоб вони, власне, рослини тримали ґрунт і не давали сповзати землі. Це важливо, тому тут така специфіка. Хоча я більше скажу, що я більше люблю крупні кущі, я не люблю такі ґрунтопокривні. Мені типу альпійський гірок. Мені цікаво, коли крупне, коли воно більш розростається, розлоги таке, коли йде, да? Динаміка, коли воно з маленького в травні наростає на кінець літа. От мені це цікавіше. Хоч, але тут я все ж таки акуратними там дубровниками, санталіною зробила оці покриття ґрунту. І це тут дуже важливо. Ну, ти знаєш, що хочу сказати, що вони досить таким гарним є зараз фоном. Тому що в деяких місцях на схилах ми бачимо великі міскантуси китайські. І просто, знаєш, коли ось така площина ґрунтопокривних рослин підходить до чогось такого помпезно-величезного, воно ще більше підкреслює його. Знаєш, так, це звісно, дуже класно. Такий контраст, тому що ми любимо контраст. Я люблю в саду, коли міняється, коли йде динаміка із часом, із розмірами, із кольорами. Це класно, коли вітер гуляє в травах. Тобто, власне, це я вважаю, що це гарний дає емоційний заряд і картини, і настрій, і атмосферу. Ліна, але я знаю, що ти не зупинилася на тому, що ми бачимо ось тут. І я думаю, що глядачам так само буде цікаво, як насправді воно починається і як формуються ось ці схили і тераси. І мені здається, що було б цікаво на це подивитися. Це дуже цікаво подивитися. Я тебе запрошую. Ходімо. Ні, Лен, я тепер от розумію, що ти замахнулась, і це от досить круто в прямому і переносному сенсі. І ось ти знаєш, на мою думку, я тепер усвідомлюю, чому люди, коли купують собі ділянки, вони розуміють, що ось це таке точно брати собі не будуть. Ну, тому що от я тобі скажу, що не варто боятися, тому що давай подивимося конкретику. По цьому схилу. Був у нас досить крутий схил, взагалі який не використовувався, тому що це були якісь порослі, якісь були там старі дерева. Що ми зробили? Ми вирішили терасувати. Для цього, як ти думаєш, скільки тут часу трактор працював, от, щоб зробити такий рельєф?
Ну, я не знаю, тут лопата погляд стоїть. Мені взагалі здавалося, що це ви лопатою все понарвали. Ні, ну лопатою, да, лопатою прийшлось би довше часу. Взагалі тут у нас трактор працював 3 дні. Тобто, це, в принципі, коли плануєш собі таку роботу, то можна собі вже зорієнтуватися по вартості і по вже свої можливості розрахувати. Тут трактор вивозив 3 дні, знімав ґрунт, і ми вивозили КАМАЗом, його далі підсипали собі іншу терасу. О, правильно, тобто... я хочу, до речі, одразу відзначити, що якщо у нас є така купа землі, то ми маємо робити картограму земляних робіт, тобто скільки землі у нас є, стільки ми її маємо кудись перемістити і бажано по цій же ж ділянці, на цій ділянці, щоб не було оцих витрат зайвих. Бачиш, для перевезення. Ми коли робимо це проекти замовникам, то звісно я роблю картограму, я перераховую, я чітко маю представити результат. Коли я роблю в себе, то ми можемо сьогодні під настрій собі планувати, як ми хочемо. 3 дні – це не такий великий проміжок часу, щоб за це не братися. Але ж це не все, так. Ти ж бачиш, що тут ще не початий край роботи. Це ми тільки зараз зробили чорнову. Ось, так у мене наступне питання. А що тепер з цим взагалі робити? Тобто тут ти плануєш підпірну стінку зробити? Ну, як бачиш, у мене весь сад досить такий природній, спокійний, і немає в мене таких якихось інертних матеріалів використано. І архітектурних якихось міні-конструкцій. Так, і взагалі я до цього, знаєш, як ландшафтний архітектор по своїй професії, я вже відходжу від підпорних стінок, тому що ми вже їх проєктували дуже, ну, були такі там початок 2000-х, коли ми от всюди були, от воно модно, і були всюди, будувалися ці підпорні стінки. І вже зараз мені так хочеться від цього відійти, хочеться спокою такого м'якого ландшафту. І оці, власне, ми намагаємося зараз робити ці схили без всяких, без використання стінок. По-перше, це ще й не дешево. Підпірні стінки, стінки, так, якщо ми будемо рахувати підпорну стінку, це будівництво. Чим ти плануєш, як ти плануєш тоді її укріплювати? Бачиш, оцей, власне, цей схил потребує певного технічного рішення, тому що він уже просто його засадити вже не вийде. Тими рослинами, що ми бачили, наприклад? Ну, ґрунтовкривними. Не тими, наприклад. Тобто, я маю на увазі, що тими ми не можемо вже засадити. Ну, дивіться, тут це творчість, тобто можемо будь-чим, якщо так взяти, якщо ти захочеш там ялинки, то ми посадимо там ялинки. Це все реально, тільки питання доречності, питання доцільності, зручності, щоб вони потім там росли, як за ними доглядати. Тобто оці всі фактори ми приймаємо до уваги і вже тоді вибираємо асортимент. Угу. Тут перш за все треба укріпити схил. Це ми можемо зробити, звісно, підпорною стінкою. Ну, не в нашому варіанті, але це абсолютно реальний, абсолютно такий, скажімо, утилітарний варіант з підпорною стінкою. Ми будемо просто укріпляти схил решіткою, георешіткою, яка буде гарно штирями закріплятися в існуючий ґрунт в материнський. Тобто вона буде досить тримати, гарно тримати сильно навантаження, ерозію, ловити воду і стримувати, щоб ґрунт не сувався по схилу. І далі вже в соти, які будуть, ми будемо засаджувати і кущі, і, наприклад, багаторічні трави. І знову ж таки, тут дуже важливо розуміти, чи ми будемо робити полив, чи це буде просто лишиться схил без поливу. Ми хочемо зробити з поливом, і відповідно в нас асортимент рослин збільшується там в 20 разів умовно. Якщо це схил лишити і не поливати, тут дуже треба уважно підійти до асортименту, тому що одна рослина, яка просто росте запросто там без поливу на рівнині, вона там може не рости, тому що схил, тому що вода вся проходить, не зупиняється, не ловиться. Тобто вся глина вона утрамбовується, там мало пор, які здатні утримати вологу. І відповідно, вся вода в нас внизу. Просто уходить потоком. З асортиментом зрозуміло. А ось, до речі, у мене до тебе є ще питання таке. Ти казала, якщо повертаємося трішечки на початок, ти казала про те, що ти кладеш георішітку і ти її фіксуєш. Георішітку, під георішітку ти агротканину або геотекстиль кладеш? Не кладу. А скажи чому? І не скажу чому. Блін, це таке питання просто спорне. Тобто тут можна хтось кладе, хто ми не кладемо геотекстиль і робимо більш таку природню структуру, коли рослини проникають корінням в ґрунт, закріплюють його. І тобто є різні методи, ми не використовуємо. Не просто це так вважається, чому його використовують, наче що він одразу, поки рослина розростається, він тримає цей схил і ґрунт вже не стікає. Ну, дивися, є такі, щоб ґрунт не стікав, це використовує.
використовується геомат. По зверху георешітки стелиться геомат. Це така, як більше таке на мочалочку схоже металеву. Зверху такий, така тоненька тканина в виді такої скрученого дротика. Це можна використовувати, просто що ми підходимо більш простіше, більш економічно до схилу. Якщо, допустимо, ми проєктуємо, в нас є певний бюджет, і ми розуміємо, що ми можемо використати геомат, звісно, ми його будемо використовувати. Угу. Знаєш, ще ось таке питання, якщо до основ повернутися, якщо є у нас схил, де складова його цеглина, ну або суглинок, тобто більш така важка земля, важкий ґрунт. А якщо там буде пісок або супість, як в такому випадку? Що робити? В кожному випадку різний буде підхід. Кут схилу буде різний в залежності від ґрунту. Тобто у нас суглинок, досить такий важкий суглинок, і ми можемо собі дозволити оцей обрив такий залишити крутим, тому що ця глина, вона все ж таки добре тримає форму. Якщо це пісок, то ти уяви собі, що він би вже, якщо це була така би легка супість, то вона би вже сунулася, поки ми це копали, то воно би вже все злізло вниз. Відповідно, тут вже інші методи потрібні, і вже закріпляти треба по-іншому. Ну, це в кожному випадку по-різному, але ти бачиш, у нас такий варіант. Тобто ми можемо тоді ухил робити зовсім інший. Так. І ми тоді все одно можемо використовувати георешітку, просто що також закріплювати відповідним її чином. Ну, так. Ось ти правильно сказала, можна використати, наприклад, вічнозелені, як там якісь ялівці, так, або, наприклад, той самий кизильник напіввічнозелений Даммера Майер. Я хочу, власне, створити гобелен. Мені не цікаво зробити монопосадку, вона буде мені скучна, да? Якщо це буде умовно просто згоден, ялівець. Так. Мені інколи шкода, коли я бачу величезні ялівці, які вже переросли, які би можна було формувати, із них такі цікаві були б арт-об'єкти просто в саду, але його лишають, і він такі просто лапи розкидає, займає всю територію і немає того естетичного задоволення, не передає. Я хочу, щоб рослини контактували, щоб це така була такий симбіоз рослин. І це буде цікаво, і це буде постійно, от навіть на протязі року, щоб мінялася якась структура гобелену і кольори, і відтінки, щоб це мінялося. Звісно, я завдяки автополиву я тут хочу і використати і хвойні, і барвінок, тобто і кущі, і ґрунтопокривні рослини, щоб це була така різношерстна структура, але не крупне, не щоб тут не було такої на цьому схилі хащі, щоб воно все ж таки дивилося таким килимом. Добре. Скажи мені ще, будь ласка, ось з тим пано зрозуміла, що планується зробити на цій ділянці, на цьому схилі, який одразу позаду нас. Що ти будеш там висаджувати? От оцей схил, вже, як ти розумієш, він вже більш спокійний, він вже дає більшу варіацію по асортименту. Тобто я вже тут під настрій собі вибираю рослини. Наприклад, я зараз тут хочу зробити легкий природній луг. Я використаю, як за основу, використаю міскантус китайський, який буде давати велику висоту і гарні волоті, які будуть цілу осінь і цілу зиму мені прикрашати ділянку і висвітлювати кольором цілих півроку я буду мати красиву картину. Тобто він з весною він починає з маленького виростати, і на осінь він вже має досить такий ефектний вигляд. І далі вже я буду, ми з тобою пройшлися, ти бачив досить багато багаторічників, які вже хочуть, щоб їх розсадили, тобто я вже буду розсаджувати і вже використовувати їх для продовження, для розширення саду. Я знаю, що у тебе на ділянці росте цей міскантус. Ти можеш його нам показати? Можу, тільки тобі. Тихенько, щоб ніхто не бачив. Ми пішли, подивимося. Ну, розповідай про ці міскантуси. Ну, це міскантус китайський балерина. І я його розсадила спеціально для того, щоб зробити схили, які ми от зараз готуємо, зробити їх фантастично такими мальовничими і ніжними. І він якраз прям такий, хочеться малювати. Я не знаю, я завжди просто обожнюю його просто гладити і дивитися. Я його дуже люблю. І от, власне, ми його використаємо. І приїдеш тоді, подивишся, що у нас вийде з цього. Може, ми спробуємо навіть посадити разом, якщо вийде. Посадимо. Лен, я тобі вдячний за розповідь про те, як можна оздобити дійсно ділянку з таким рельєфом. А глядачам хочу сказати, що, будь ласка, не бійтеся таких ділянок. Навпаки, вони є дуже мальовничими. Відкриваються
такий незрівнянний краєвид. І ви можете використовувати цю ділянку просто як полотно для того, щоб реалізовувати свої якісь бажання і мрії. А з вами була програма «Ландшафтний дизайн» і я, Андрій Каранда. Побачимось!